Перевершена Ава Марія. Хто сьогодні не знає цієї чудової мелодії? А тим часом її автор за життя не домігся широкого визнання. Перший композитор-романтик, тонкий лірик, поетична любов і чиста радість життя, відчай і холод самотності, жага мандрів і безвихідь поневірянь – всі ці почуття знайшли відгомін у творчості композитора, у прекрасних мелодіях, які народжувалися з-під його пера. Це австрійський композитор Франц Шуберт. Вічно юний, вічно привабливий персонаж історії музики. Романтик номер один. Біографія Франца Шуберта починається 31 січня 1797 року. Його батько Франц Теодор Шуберт, виходець із моравської селянської родини, був шкільним учителем, директором школи. Він вирізнявся працьовитістю і добропорядністю. Дітей виховували в дусі релігійного благочестя і покірності. Батько грав на віолончелі, старші брати – на клавірі. І ця домашня музична обстановка створила плідне підґрунтя для дарування юного Шуберта. Виявивши у Франца ранні музичні здібності, батько і старший брат Ігнац почали навчати його грі на скрипці і фортепіано. Незабаром стало зрозуміло, що хлопчик потребує більш професійних музичних знань, і тому заняття з Францем передоручили регенту Ліхтентальської церкви Міхаелю Хольцеру. Викладач захоплювався незвичайними музичними здібностями свого учня. Крім того, Франц володів прекрасним голосом. До 11-річного віку він виконував в церковному хорі складні сольні партії, а також грав партію скрипки, в тому числі і сольно, в церковному оркестрі. Батько був задоволений успіхами сина. Коли Францу виповнилося 11 років, його влаштували у Віденський конвікт – школу підготовки церковних півчих. У конвікті його очікувала похмура казармена обстановка. Тут, як і всюди, тон задавали духовні батьки. Виховання молодих душ проходило під їх невсипущим контролем в угодному імператору напрямку. Вчителі і наглядачі всіма засобами намагалися прищепити вихованцям вірнопідданські почуття, зміцнити католицьку віру і до того ж не розпестити їх зайвою дбайливістю і добротним харчуванням. Навчаючись у конвікті, протягом 1810-1813 років він написав велику кількість різноманітних творів – оперу, симфонію, багато фортепіанних п'єс та пісень. З плином часу бурхливий розвиток музичного таланту Франца став викликати у батька тривогу. В сім'ї Шуберта, як і взагалі в німецькому бюргерському середовищі, музику любили, але допускали лише як захоплення. Професія музиканта вважалася недостатньо почесною. Добре знаючи, яким важким був шлях музикантів навіть всесвітньо відомих, батько хотів уберегти свого сина від подібної долі. У покаранні за надмірне захоплення музикою він навіть заборонив йому у святкові дні бувати дома. Але ніякі заборони не могли затримати розвиток геніального таланту юнака. Францеві було 17 років, коли відбулася його перша прем'єра. 16 жовтня 1814 року у зв'язку із 100-річчям Ліхтентальської церкви в ній виконувалася меса фа-мажор Шуберта. Автор сидів за органом, а партію першого сопрано виконувала Тереза Гроб – юнацьке захоплення композитора. Щасливий той, хто знаходить справжнього друга, а ще більше той, хто знайде його в своїй дружині, записав він у своєму щоденнику. Однак мрії пішли прахом. Втрутилася мати Терези, яка із заміжжям дочки пов'язувала надії на краще майбутнє. Шуберт її не влаштовував. У нього не було нічого, окрім музики, а вона, як відомо, не капітал.
Покірна дівчина з передмістя, вихована у підпорядкуванні старшим, навіть в думках не припускала непослуху. Єдине, що вона собі дозволила – сльози. Тихо проплакавши до самого весілля, Тереза з опухшими очима пішла під вінець із булочником. Не закінчивши навчання в конвікті, Шуберт вирішує піти з нього. Йому так захотілося покинути нудні й непотрібні підручники, забути про нікчемне зубріння і цілком віддатися музиці, жити тільки нею і заради неї. Цьому сприяв ряд обставин. По-перше, мутація голосу, яка більше не дозволяла Францу співати в хорі. По-друге, надмірна захопленість музикою залишила далеко позаду його інтерес до інших наук. Йому призначили переекзаменування, але Шуберт не скористався цією можливістю і залишив навчання в конвікті. 28 жовтня 1813 року він закінчив свою першу симфонію. На останньому аркуші партитури Шуберт написав «Закінчення і кінець». Закінчення симфонії і кінець конвікту. Повернутися до навчання Францу все ж таки довелося. Поступаючись батькові, він вступив на навчання в учительську семінарію, після закінчення якої виконував обов'язки помічника вчителя в школі, де працював його батько. 3 роки він служив помічником вчителя, навчаючи дітей грамоти та інших предметів початкової ланки навчання. Але потяг до музики, бажання писати стає все сильнішим. Доводиться лише дивуватися життєстійкості його творчої натури. Саме в ці роки шкільної каторги з 1814 по 1817 рік, коли, здавалося, все було проти нього, ним створено безліч творів. Тільки за 1815-й Шуберт написав 144 пісні, 4 опери, 2 симфонії, 2 меси, 2 фортепіанні сонати, струнний квартет. Серед творів цього періоду чимало таких, що осяяні негаснучим полум'ям геніальності. Це трагічна і 5-та сі-бемоль-мажорна симфонії. І найголовніше, він знайшов жанр, який незабаром прославить його. Знайшов пісню, де так чарівно зливалися музика і поезія. 2 стихії, без яких композитор не мислив свого існування. Бажання батька зробити сина вчителя з маленькою, але надійною зарплатнею зазнало невдачі. Молодий композитор твердо вирішив присвятити себе музиці і залишити викладання в школі. Обурений батько залишає його без усяких засобів до існування і, по суті, розриває з ним відносини. Його не злякала сварка з батьком. В 1818 році він переселяється у Відень. Не будучи піаністом-віртуозом, Шуберт не міг легко, подібно Шопену або Лісту, завоювати собі ім'я в музичному світі і таким чином сприяти популярності своєї музики. Не сприяв цьому і характер композитора. Його повна зануреність у написання музики, скромність і при цьому найвища творча принциповість не дозволяла йти ні на які компроміси. Зате він знаходив розуміння і підтримку серед друзів. У колі друзів і знайомих часто власними силами виконувалися твори Шуберта. Такі вечори називалися шубертіадами. Душею цього гуртка був Шуберт. Маленького зросту, щільний, кремезний, дуже короткозорий, Шуберт володів величезною чарівністю. Особливо гарними були його променисті очі, в яких, як у дзеркалі, відбивалася доброта, сором'язливість і м'якість характеру. А ніжний, мінливий колір обличчя і кучеряве каштанове волосся надавали його зовнішньому вигляду особливу привабливість. Бесіди і гарячі суперечки про мистецтво, філософію, політику чергувалися з танцями, для яких Шуберт написав безліч музичних творів, а дуже часто просто імпровізував їх. Мінуети, полонези, польки, галопи, але понад усім підносилися вальси. Це були не просто танці, це, скоріше, ліричні мініатюри. Thank you.
протягом літніх періодів 1818-1824 років Шуберт жив у літній резиденції графа Естерхазі в місті Желіз. Композитора наняли рядовим учителем музики для донюк графа. Свобода і самостійність – така була його заповітна мрія на тому переломному етапі. У цьому радісному передчутті вирушив юнак у далеку подоріж до замку Йоганна Карла Естерхазі. Несподіванкою, справжнім одкровенням його другого приїзду стала Кароліна – 19-річна дівчина в повному розквіті молодості і чарівності. Що бідний музикант закохався в неї по вуха, зрозуміло. Але хочеться вірити, що і Кароліна, в свою чергу, підпала під чарівність генія, чиї твори приводили в захват її чутливу душу. Одного разу, не без ревнощів, вона натякнула напівжартома, напівсерйозно на те, що він щедро роздаровує свої твори різноманітним прихильницям і шанувальникам. А от їй, Кароліні, поки ще не присвятив жодного. Пішла довга пауза, а за нею схвильоване визнання Шуберта. «Та яке це має значення? Адже все, що я пишу, присвячене вам!» Існує кілька легенд про те, чому, не чекаючи формального закінчення контракту в кінці літа, Шуберт раптово перервав його і покинув Желіз. Мені особливо приємна та версія, яка розповідає, ніби Шуберт-педагог навчав юних графинь грі на фортепіано головним чином за своїми творами для чотирьох рук. Коли на черговому сімейному концерті вони з Кароліною грали його новий твір, спостережливий граф помітив щось неординарне. Шуберту і Кароліні часто доводилося переносити руки з сусідніх октави і при цьому якби мимоволі торкатися один одного. Граф зрозумів, що цей трюк спеціально придуманий Шубертом, і його закоханість зайшла занадто далеко. Наступного ж дня він розрахував композитора і наказав покинути Желіз. До нас дійшов написаний у тому ж році лист Шуберта до друга. Не лист, а крик відчаю. «Уяви людину, що втратила свої найпотаємніші мрії, для якої щастя любові і дружби обернулося болем, якщо не сказати більше», – писав Франц. Незадовго до смерті Шуберт пише фантазію «Фа мінор» для фортепіано в чотири руки і присвячує цей твір Кароліні Естерхазі. Останнього десятиліття життя Шуберта дуже різноманітні. Він пише симфонії, сонати для фортепіано, квартети, квінтети, тріо, меси, опери, масу пісень і багато іншої музики. Але за життя композитора його твори виконувалися дуже рідко, а більша частина їх так і залишилася в рукописах. Не маючи ні засобів, ні впливових покровителів, Шуберт майже не мав можливості видавати свої твори. Ні одна опера Шуберта не була прийнята до постановки. Ні одна з його симфоній не була виконана оркестром. Мало того, ноти його кращих 8-ї і 9-ї симфоній були знайдені лише через багато років після смерті композитора.
а пісні на слова Гьоте, надіслані йому Шубертом, так і не удостоїлися уваги поета. Скромність, невміння влаштовувати свої справи, небажання просити, принижуватися перед впливовими особами були також важливою причиною постійних матеріальних труднощів Шуберта. Часом Шуберт не мав навіть фортепіано, але навіть і ця прикрість не заважала йому складати музику. У 1827 році відомий німецький романіст Людвіг Рельштаб переслав Бетховену ряд своїх віршів, розраховуючи, що композитор покладе їх на музику. Останній, однак, лежав у той час на смертному одрі. Секретар Бетховена Шиндлер повідомляє, що після смерті композитора він передав вірші Шуберту. Рельштаб залишився незадоволений шубертовськими піснями на його тексти. Він запевняв, що Шуберт зіпсував його вірші. Але в мемуарах, виданих у 1861 році, Рельштаб вже не висловлює будь-якого осуду шубертовським пісням. Можливо, позначилася велика на той час популярність пісень Шуберта, з якою поетові довелося рахуватися. Справжнім шедевром класичної музики є шубертівська баркарола. Цей музичний твір відкриває душі слухачів рідкісні в земному житті моменти всепоглинаючі радості буття, коли на серці легко та спокійно. Мого на серці мого.
29 березня 1828 року стараннями друзів був організований єдиний за життя Шуберта концерт з його творів. Відень став свідком справжнього тріумфу Франца Шуберта. Присутні на концерті згадували, що захват публіки наростав з кожним номером. Музикантів викликали на біс навіть тоді, коли в залі вимкнули газове освітлення. Шуберт був приголомшений успіхом. Виручка із концерту склала 320 флоренів. Отримані від концерту гроші композитор витратив на придбання першого в його житті власного фортепіано. Але багато це чи мало, ми можемо уявити, лише зіставивши шубертовський гонорар з доходами скрипаля Ніколо Паганіні, який підкорив ту пору Відень. Так ось, за свої віденські гастролі Паганіні отримав 28 тисяч флоренів, тобто 807 разів більше Шуберта. Незважаючи на підірване здоров'я, він продовжує складати музику. В останні місяці свого життя він пише такі шедеври, як симфонія до мажор, струнний квінтет до мажор та три фортепіанні сонати. В останні тижні життя Франц починає працювати над новою симфонією. Але в кінці жовтня 1828 року Шуберт несподівано захворів на тиф. Його муки тривали 3 тижні, і 19 листопада Франца Шуберта не стало. Минуло лише 1,5 року з того часу, коли Шуберт брав участь у похоронах свого кумира, останнього віденського класика Людвіга Бетховена. У своєму передсмертному маренні Франц говорив про могилу Бетховена, і брат Фердинанд вирішив, що він заповідає поховати його поруч, на тому ж цвинтарі. От тільки грошей на це не було. Лише через багато років останки двох великих композиторів перенесли на центральний віденський цвинтар, і сьогодні пам'ятники Бетховену і Шуберту стоять поряд. На пам'ятнику Шуберту вигравіровані слова поета Франца Грільпарцера. Тут смерть поховала багатий музичний скарб, але ще більш прекрасні надії. Після Шуберта залишилася маса невиданих рукописів. 6 мес, 7 симфоній, 15 опер та багато іншого. Деякі менші за розміром твори були опубліковані відразу після смерті композитора, але рукописи великих праць, маловідомих публіці, залишалися в книжкових шафах і ящиках родичів, друзів і видавців Шуберта. Навіть найближчі до нього люди не знали всього, що він написав, і протягом довгих років його визнавали в основному лише як короля пісні. У 1838 році Роберт Шуман, відвідуючи Відень, знайшов пожовклий рукопис Великої симфонії Шуберта і взяв її з собою в Лейпциг, де твір виконав Фелікс Мендельсон. Найбільший внесок у розвідку і відкриття творів Шуберта зробили Джордж Гроув і Артур Саліван, які відвідали Відень восени 1867 року. Їм вдалося знайти 7 симфоній, кілька мес і опер, дещо із камерної музики і велику кількість різноманітних фрагментів пісень. Ці відкриття призвели до значного збільшення інтересу до творчості геніального композитора, який за своє 31-річне життя залишив понад 1000 музичних творів, які і досі не втратили популярності та належать до найвідоміших зразків класичної музики.